Комп'ютери та телефони. Замість підручників. У НВК імені В'ячеслава Чорновола запровадили новий метод навчання – змішаний. Випробовують цю технологію на уроці української мови і лише у 2 класах. Чи ефективним є навчання без лекцій та оцінок, дізнавалася Галина Говда. Сучасний урок української мови виглядає досить незвично. Ніяких підручників та теорії. З нею учні ознайомилися самостійно, вдома. А от у школі задану тему діти вивчають, наприклад, граючи один з одним у комп'ютерну гру. Два запитання. Прислідники будь-де, де не вказано, де хто знає, як пишеться. Полягає в тому, що висвічується питання, і ти маєш швидко зреагувати і відповісти на них. Для цього треба знати правила, щоб знати, що відповісти. І треба мати гарну реакцію, бо учасників немало і конкуренція. Ми вчимося скоріше реагувати, і це допомагає нам скоріше засвоїти якусь тему. Хочеться трошки швидше відповісти, щоб як похвалили тебе, може. І тому це як така стимул, щоб перемогти. Ще один варіант навчання за змішаною системою – клас зі змінними станціями. У цьому випадку учні діляться на команди, які одночасно працюють на декількох локаціях. На кожній з них діти виконують різні завдання, переважно у ігровій формі. І ніякого оцінювання. Головне – практика. Ще ми вдома дивимося відео, тобто коли завгодно можна зайти подивитися в інтернеті відео. І потім ми просто приходимо, там з пані Олі повторюємо, і тут вже працюємо, тут відпочиваємо, і там вже також працюємо. Тобто так більш зручніше, просто за партами тобі просто прийшли, розповіли і все. Змішаний спосіб навчання зосереджений на самостійному опрацюванні матеріалу за допомогою спеціальних платформ чи просто інтернету. У класі завдання вчителя полягає у відпрацюванні з учнями отриманих навичок. Попередньо діти вдома переглянули відеоматеріал по темі займенник, це був новий для них матеріал, і на урок вони прийшли вже підготовлені. Найголовніша задача змішаного навчання – це навчитися вчитися, тобто щоб вони самі зрозуміли, для чого їм треба оця мотивація, для чого воно мені. Така форма навчання поки що є експериментальною. Спеціалістів у НВК імені В'ячеслава Чорновола лише 2. Та вже з нового навчального року до системи змішаного навчання планують включити уроки зарубіжної літератури та математики.